Програма «Давайте перевіримо. Правда чи фейк?» Шукаємо та перевіряємо всі чотири. Вітання усім слухачам 106.6 FM. Мене звуть Діана Пожар. Сьогодні ми знову читаємо багато новин і шукаємо, де автори хочуть нами зманіпулювати. Нагадаю, у нашому соціально-пізнавальному проєкті «Давайте перевіримо» ми шукаємо фейки та пропаганду на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Щовипуску аналізовуємо 5 новин. І ось перша. Сьогоднішній випуск почнімо з новини, яку поширюють російські ЗМІ у Телеграмі. Володимир Путін по відеоконференції бере участь у запуску трамвая у Маріуполі. І підкріплені відповідні фото. Путін у кабінеті і пенсіонери біля трамвая, прикрашеного повітряними кулями. Правда чи фейк? Традиційно спершу слухаємо думку містян, якими і показали цю новину. Думаю, що це фейк, тому що Путлер не виходить з своєї нори. Не появляється зовсім ніде, тому я не вірю в це. Ну, це цілком ймовірно, зважаючи на те, що Путін боїться бути присутнім на всіх таких подіях, то цілком ймовірно, що він міг би спостерігати за цим якось так здалека. Я не думаю, що це правда, тому що Путін не та людина, яка взагалі без якоїсь нагальної причини вийшла б зі свого бункеру, тому я дуже сумніваюся в цьому, щоб він вирішив, навіть якщо онлайн, але вирішив вийти до людей заради маршрутки. Я, якщо чесно, взагалі не думаю, що Путін здатний кудись вийти, окрім свого бункеру, тому я думаю, що це фейк. Путін трамвай запускає в Маріуполі, ну це теж якийсь... Не вірюється новині. Також поділилися цією новиною у соціальних мережах Сі4. Відтак 11% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 89% – що це фейк. Давайте розбиратися. Отож, направду така новина є. І дійсно, у Маріуполі зараз росіяни нібито запускають трамвайну лінію. Але є одне «але». Цю інформацію можна знайти навіть у Вікіпедії. Отож, вбиваю. Маріупольський трамвай. І ось інформація. Це знищена трамвайна мережа російськими окупантами. Трамвайна колія діяла в Маріуполі з 1 травня 1933 року. Що вони зараз там відкривають? Загадка для нас усіх. Чомусь переконана, що така новина може з'явитися і в російських підручниках з історії, тому ця новина – це фейк, і ми такій пропаганді не віримо. Давайте розглянемо ще одну новину російських ЗМІ. У Телеграмі їх інформаційне агентство пише, що ФСБ заявила про затримання у Криму громадян України та Росії, які готували замах на окупаційне керівництво півострова. При затриманні у них були 5 готових до застосування бомб, механізми радіокерування, трекери для стеження. У новині також імена українських спецагентів. Правда чи брехня? Що думають чернівчани? Я думаю, що ця новина неправда, тому що наші вороги дуже часто займаються дезінформацією задля розбушування взагалі їхнього народу, щоб негатив зростав і щоб наші люди більше панікували. Тому що це йде інформаційна війна. Ну, якщо чесно, то я не впевнена щодо достовірності цієї інформації. І, ну, якщо чесно, якщо зважати на репертуар усіх російських ЗМІ, то цілком ймовірно, що це може бути фейкова новина. Я взагалі не вважаю російські ЗМІ достовірними, тому я вважаю, що ця інформація фейкова. У соцмережах ситуація така. 17% вважають, що це правда, а 83% – що це брехня. Давайте розберемо. Так, звичайно, я розумію, якщо новина оприлюднена у російських ЗМІ, то це 100% брехня. Погоджуюся. Але цю новину я взяла як приклад, що у нас активно моніторять усі вкиди окупантів і швидко їх спростовують. Тож перевірити правдивість цієї новини я навіть не встигла, бо щойно побачила її в Телеграмі, з'явилося спростування. Продовжуємо. І давайте про закордонні новини, особливо про цікаві, а подекуди навіть і смішні. Їх ми часто читаємо та поширюємо на своїх сторінках. Британські ветеринари вперше вилікували собаку від алкоголізму. Така новина з'явилася у телеграм-пабліках з посиланням на британську газету Daily Telegraph. Правда чи фейк? Що думають чернівчани?
Мені не вистачає фактажу цієї новині, і взагалі посилання на джерело є, але ну, хотілося б більше фактів. Собаку вилікували від алкоголізму, я думаю, що це реальна історія, там є посилання на відому мені службу новин, британські вчені, згадана повнота новини, тому думаю, що це не фейк. Ті статті, ті матеріали, які починаються з британських науковців, завжди виявляються фейком. Ну, джерело вказано за Телеграф, яке є достовірним, і, можливо, це правда, але я не натрапляв таких випадків у своєму житті, тому я не можу сказати одностайно, фейк це чи правда. Вперше бачу, щоб собаки хваліли на алкоголізм, тому не знаю на рахунок достовірності цієї інформації. У соцмережах дописувачі «4» думають, що ця новина – правда. За такий варіант відповіді проголосували 64% опитаних, а 36% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися. Ця новина – це правда. Так, собаки, буває, також лікуються від алкоголізму. Новина має посилання на закордонний ЗМІ Daily Telegraph, а вже у цій статті – розповідь волонтерки та лікарів, які лікують собаки. Ой, забула розповісти, як так сталося. Собака став алкоголіком через те, що господар залишав міцні напої на підлозі перед сном, а чотирилапий ними часто ласував. Після смерті чоловіка собаку віддали до притулку, а потім його забрала організація, яка їй допомогла хвостатому вилікуватися. Тому новина – правда, адже нам вдалося знайти декілька офіційних джерел інформації. І поговоримо про прикрі та сумні реалії сьогодення. У Фейсбуці ширять пам'ятку, у якій йдеться, якщо військовий зник безвісти, не можна виставляти його фото в однострої у соціальних мережах, не можна називати номер військової частини, писати останню локацію зниклого тощо. Чи правдива ця інформація? Спершу запитали у чернівчан. Ми показали їм цю новину і ось які думки зібрали. Виглядає це на правду і виглядає це правильним, тому що передчасне переживання та в один момент, якщо виставиться це в мережу, це може справді загрожувати життю військовослужбовця або полоненого, тому виглядає на правду. Ну, ці поради виглядають, ніби вони сформовані зовсім якоюсь людиною, недотичною до теми, і я би таким порадам не довіряла. З одної сторони, це вірне рішення, але з іншої, я вважаю, що краще буде про це згадати в соцмережах і, можливо, це допоможе знайти цю людину. Про те, що не можна виставляти фото безвісно зниклих військових, я думаю, це може бути правдою, тому що зараз війна і треба дослухатися до таких, коли просять не виставляти фото, це може їм дуже нашкодити і треба довіряти таким новинам, але це все треба перевіряти в достовірних джерелах. Так, коли військовий зникає, я не знаю на рахунок його локації, чим можна поширювати, але у формі чистокач не бажано, тому що там на формі завжди є якісь певні ознаки, типу з якого він полку і так далі. Тому краще, коли якась мінімальна інформація про людину, от. То тоді більше можливості, що його знайдуть і повернуть. У соцмережах позиція дописувачів всі чотири така. 51% вважають, що це правда, а 49% – що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, ця інформація правдива. Знайшла інформацію на Фейсбук-сторінці проєкту «По той бік новин», що з проханням не публікувати у соцмережах фото зниклих безвісти неодноразово зверталися і Міноборони, і в Офісі Уповноваженого. Зокрема, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр пояснювала, що зниклі військові можуть перебувати у полоні під виглядом цивільних або ж переховуватися на тимчасово окупованих територіях і шукати можливості повернутися. Оприлюднюючи такі дані і фото людини, можна ненавмисно допомогти ворогу. Зрозуміло, що коли рідні впродовж місяців намагаються дізнатися хоч щось про долю своїх рідних, вони ладні на все. Тому нагадую, що пошуком зниклих безвісти або військовополонених українців займаються лише правоохоронці, СБУ та уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин. А ми продовжуємо.
Буковинські ЗМІ майоріли заголовками про отруйне печиво, яке завезли в Україну, що воно може викликати параліч. Фейк чи правда? Ось які думки вдалося зібрати на вулицях чернівців. Виглядає на правду, тому що зараз дуже багато всякого мішають, хімічать і додаються в споживчі продукти. Ну, цілком ймовірно, що, можливо, існує якесь печиво в Україні з отруйним якимось вмістом, але, ну, не знаю. Я б не довіряла цій новині. Я не впевнена, що це правда, тому що Румунія – це не та країна, яка би намагалася нам якось зашкодити. От. Тому, скоріше всього, це просто фейк. Ніяких підтверджень цьому факту немає, і в новині я його не побачила, тому не впевнена на рахунок достовірності цієї інформації. Про небезпечне печиво з Румунії це може бути реальна новина, проте не дуже зрозуміло, яке це джерело, і я не дуже схильна довіряти таким новинам. У соцмережах дописуючі всі чотири думають, що ця новина – правда. За такий варіант відповіді проголосували 68% опитаних, а 32% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися. Отож, перевірити інформацію я вирішила логічно на сайті Держпродспоживслужби. Такі ж спостереження знайшла і в установах у Київській, Вінницькій та Львівській областях. На сайті результати досліджень, номери партій тощо. Але заголовок такий дещо маніпуляційний, тому що офіційне джерело, сайт Держпродспоживслужби, вказали, що йдеться лише про окремі партії. Печиво з продажу вже зняли, тож будьте обачними, що купуєте і, звичайно, що читаєте. Не дайте ЗМІ вами маніпулювати. Ідемо далі. А тепер до практичних порад. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Маю цікаве запитання. Цитати вчені довели, на думку експертів, наскільки таким фразам нам можна вірити? Наукові дослідження потрібно ще вміти читати. Там важливо зрозуміти методологію, за якою проводила дослідження, яка була вибірка, можливо, вона була недостатня, а можливо, результати дослідження варіюються в межах похибки, і висновок, до якого дійшли науковці, насправді не мають великого значення. Або ж це дослідження не рецензоване. Статті, що надсилаються до таких журналів наукових, перед публікацією рецензуються незалежними фахівцями, які зазвичай не входять до складу редакції журналу, а ведуть дослідження в близьких областях до тематики статті. Рецензування матеріалів виконується для того, щоб захистити читачів від можливих грубих помилок або фальсифікацій. Ну і також, щоб гарантувати, що опубліковані роботи виконані на підставі наукового методу. От, і важливо на це завжди звертати увагу. А що стосується експертів, які можуть коментувати журналістам ту чи іншу тему, то тут теж є низка ознак, на які варто звертати увагу. Зокрема, це відповідність експерта. Як ви розумієте, експерт – це не професія, цьому ніде не навчають. Тому варто поцікавитись, наскільки глибоко знає людина цю тему. Якщо людина сьогодні коментує одне, а завтра геть інше, то це серйозний привід для того, щоб засумніватися в її компетентності, оскільки людина не може бути просто банально тут і вірусологом, а завтра бути військовим експертом. Тобто це вже очевидна ознака його некваліфікованості. Звертайте увагу на компетентність експерта, яка в нього освіта, можливо, у нього якісь там опубліковані наукові роботи, а що це за освіта, який диплом, можливо, це якась шарашкіна контора, що торгує дипломами. А що кажуть про нього колеги по цеху, яку він має репутацію в колах науковців або людей, які займаються цією чи іншою темою. Яка в нього репутація? Чи попередні його прогнози справдилися чи ні? Потрібно порівняти, поцікавити, що він казав раніше, і вже співставити з тим, що сталося насправді. А чи незалежний це експерт? Хто йому платить гроші? Бо, можливо, він відстоює чиїсь інтереси і він упереджений.
Ось. Ну і важливо, щоб експерт був виважений, його слова були беземоційні, от інакше це викликає теж сумніви. Можливо, він хоче відвернути увагу суспільства від якоїсь важливої проблеми. Спровокувати збурення серед людей, поляризувати їхнє ставлення до проблем. Ось. На все це варто звертати увагу, і тоді буде більший шанс, що ви отримаєте достовірну інформацію. Дякую, що знайшли час для нас. Тож, будьте обачні, які джерела інформації обираєте. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У суді працювала Діана Пожар. Почуємось. Програма «Давайте перевіримо». Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо всі 4.